була тут в той момент, коли мала нагоду також фотографуватися з одним з животів. Немає цієї фотографії, але мене вона є така в приватній колекції. Дякую. Ще мала змогу також бути присутньою, коли відбирали фотографії з безлічі. Дуже складно було відібрати найкращі кадри, бо кадри насправді унікальні. І я думаю, що це такий прекрасний збіг, що в такий визначний день, як День захисту дітей, відкривається така виставка, яка буде цікава дітям, оскільки більшості дітей зараз цікаво подивитися і поспілкуватися з військовими, бо це така тема вже без, скажімо так, без статі, це не тільки для хлопчиків. Це і сила наша, це і наше натхнення, а коти – це завжди так, символ ніжності, домашнього затишку, і це те поєднання, яке зараз необхідне нашій країні, якраз сила і мужність, і плюс ота ніжність, і наша згуртованість, оскільки котики всі без виключення тулилися до наших захисників. Тому я вважаю, що це прекрасно, і дуже дякую групу оборони Полтави, що вони кожного разу фонтанують цими ідеями, і насправді, так як правильно зазначили,